В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Будь ласка, прошу сісти. Всесвітліші, всечастіші отці, достойні, вельмишановні гості, шановна українська громада. Сьогодні тут, у катедрі Святого Миколая, ми всі разом спільно відзначаємо день, в якому ми згадуємо усіх тих, які загинули під час голоду 32-33 року. Наша еміграція тут, у Чикаго, є дуже різною. Я маю зараз до вас одне запитання. Підніміть, будь ласка, руку ті, хоча я знаю, що більшість є з Галичини, але все ж таки, підніміть руку ті, кого або ваші родини, навіть дальшу родину, кого зачепив голод 32-33 року. Як я вже сказав, так, тут більшості є з Галичини, і ми, які є в Галичині, роджені, ми знаємо про цей голод з переказів інших. Ми знаємо з того, як митрополит Андрей Шептицький, рятуючи українців, збирав харчі, збирав кошти, які і були зібрані, але ніколи не дійшли до потребуючих. Про голод можна говорити у контексті антропології, можна говорити в контексті соціології, інших суспільних наук. Можемо говорити з позиції медицини. Але я би хотів, щоб ми зараз поставили одне запитання. Ми, яких цей голод торкнувся десь, можливо, в родині, і яких не торкнувся. Чому так сталося, що відбувся цей голод? Так, ми вшановуємо жертви голоду, і це правильно. Вся Україна вшановує жертву голоду. Чому цей голод стався? У Старому Завіті в євреїв був такий принцип. Якщо мій народ терпить, отже він несе кару. Цікаво, що євреї після Другої світової війни практично майже не говорили про Голокост. Почали говорити вже після десь 60-х років. Бо в євреїв було усвідомлення, якщо ми терпіли, нас знищили у війну, отже ми терпіли через наші гріхи. І в мене виникає питання, Господи, який гріх є нашого народу, що протягом цих багатьох років, зокрема в 32-33 році, ми терпіли? За які гріхи? І давайте ми, українці, станемо чесними самі перед собою. Чи ми маємо справді такі гріхи, за які Бог допустив таку страшну біду, коли матері їли своїх дітей? Нехай кожен собі поставить це запитання. Яка є біда українця? Українці завжди кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Отака безвідповідальність, я не кажу всіх, ні, але певної частини суспільства призвела до того, що в 33-му році люди вмирали від голоду. Це можна було змінити в 17-му-18-му, тоді, коли б українці зрозуміли, ким вони є, ким вони хочуть бути. Не зрозуміли. Тому й терпіли 32-33 рік. Сьогодні ми молимось за цих жертв. Вони не винні. Вони попали у ту ситуацію історичну. Вони загинули. Моя особиста родина, щоб поїхати на Хмельниччину, на цвинтарі, моя тітка показувала могилу прапрадіда, який помер під час голоду. Як сьогодні ми маємо дивитися на ці події? Дуже часто на дні пам'яті приходять старші люди. Подивимось довкола себе. Є декілька молодших, більшості старші. Чому молодші не хочуть? Бо молодші в перспективі дивляться на майбутнє. Як подія Голодомору, те, що ми зараз згадуємо, проєктується на майбутнє?
Перша річ, вона вчить нас одної важливої речі – відповідальності за свою поставу. Відповідальності за те, ким ми є і що ми хочемо. І ми, знаєте, ми маємо гарні результати. Тому що, якщо ми подивимося сьогодні на нашу Україну, ми побачимо, що сьогодні вже народилося, Богу дякувати, нове покоління. Людей, які беруть відповідальність на себе. І це надзвичайно важливо. Важливо, що сьогодні український народ зупинив ворога-супостата. Важливо, що тих 5 років війни народ наш став народом. Він стає народом. Важливо, що люди усвідомили, що в твоїй хаті твоя правда тоді, коли ти є в ній господарем. І оскільки ми маємо вже тепер цей народ, то я твердо вірю і знаю, що наступного голодомору не буде. Ми не дозволимо. Ми станемо зі зброєю в руках і зупинимо, так як зупинили тепер. Ще інша тема, яку я хотів би зачепити. Ось ми тут в Америці, в Україні зрозуміло. Вони там, ми там були. Сьогодні ми тут. Для нас, які живемо тут в Америці, яка має свої проблеми, кредити, моргіджі, все решта, робота. Що для нас, що нас має навчити оцей геноцид? І тут я хочу зачепити одну тему, яка буде непопулярна. Яка проблема наших громадських спільнот зараз найбільша? Стає мало людей. Я думаю, що кожен, хто десь займається громадською діяльністю, скаже, нема людей. Я не можу знайти когось, хто би міг мені допомогти в тому чи іншому. Яка проблема наших парафій, отці? Яка проблема наших парафій останніх років? Немає досить людей. Якщо подивитися, це фактично такий собі самогеноцид. Ми зникаємо. Як тільки в Україні почнуть краще жити, ми почнемо зникати дуже активно. Кілька днів тому я мав можливість перебувати у грецькій церкві, де мироточить ікона, де Богородиця почала плакати. Я думаю, що багато хто про це чув. Я як священник, як християнин, звичайно, я хотів приїхати до цієї ікони, побути біля цієї ікони, тому що довший час я служив в катедрі Святого Юра у Львові, а в Юра, власне, є ікона також, Теребовлянська чудотворна ікона, яка також в історії, власне, прославилася тим, що вона мироточила. Ввечері ми приїхали на відправу, це було все по-грецьки, молилися, все було гарно, дуже гарно співав дяк. Як священник намагався вгадати, що моляться. Ну, деякі слова знаю по-грецьки, зрозумів, що моляться утренню. Потім священник вийшов, почав говорити проповідь, говорив по-грецьки. Більше це половина церкви сиділо не греків. Нічого не розуміли. Згодом, коли вже все закінчилось, ми підійшли до ікони, помолилися. При виході з церкви я побачив листок, на якому писало англійською мовою. Писало, що нас є 160 родин, а нам потрібно 200, щоб ми могли утримати церкву. Тому вони церкву продали. І тому ікона плаче. Усі національні спільноти тут в Америці мають ту саму проблему. Ми, українці, маємо те саме, незалежно, чи ми православні, чи греко-католики. Те саме. Як зробити нам, дивлячись на поняття геноциду, як усвідомити нам, що нам робити, щоб бути? З одного боку бути українцями, але бути в Америці. Бути християнами і нести оцю питомо-східну, східну молитовну культуру, богослов'я. Спосіб молитви і духовності. Ми маємо багато запитань. Сьогодні, молячись за жертви Голодомору 32-33 року, молячись за свого прадіда, молячись кожен із вас, тих, хто підняв руку за своїх, молячись за всіх тих невідомих і відомих, які є вписані у книзі Голодомору, ми сьогодні вдивляємося в майбутнє і маємо собі сказати правду. Ми маємо знайти спосіб, як, пам'ятаючи минуле, будувати теперішнє і майбутнє.
І нехай та вічна пам'ять, яку ми зараз помолимось за упокоєння їхніх душ, дасть нам сили і наснаги, вдивляючись у минуле, бачити теперішнє і майбутнє. Амінь.